Ну що, всім привіт! Я трохи вернувся. У нас відключать світло в четверть, якщо не помиляюсь, тому трошечки так. Трохи не так. Бля, щось хотів говорити. А та капець, тільки що проснувся, знаєте, і вже просто все позабував, всі слова на світі. Всім привіт! Привіт! Все, ладно. Я ще навіть нічого не підключив. Навіть не зайшов в Genshin. Це літак, вертолітні, це... Не знаю. Привіт, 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 привіт. Привіт всім. Що ви там розказуєте, як у вас там справи, як у вас життя, як у вас... Не знаю. Як у вас... Здоров'ячко. Не знаю, що там по цьому? По пульсу. Все нормально. Я хотів коршун. А наш ти? Коршун. Це... Не найбажаніша річ, яка може випасти. Ну, на сяо. Ну, типу. Ну так, в принципі, так. Коршун можна вибити з класичного банера. З івентового, якщо ти хочеш щось таке з івентового вибивати, я вже думаю, вже краще якихось там нові речі, які, знаєш, не будуть кожного року, типу, підряд. Скільки в тебе світло буде? Ну, от якраз до 4-ї, тобто нам з 4 до 8 виключать світло. Я думав, серйозно, я думав, що в мене сьогодні виключають до цього, до 12. Тому що в 12 я вже хотів якраз встати, зробити всі речі і якраз нормально записати, ну, типу, нормально пострімити. А виявляється, мені вони виключають в 4. Це просто, ну, це такий якийсь крінж. Як справа, дуже класно, я не знаю. Поки що ще маю скільки? 2 тижні? 3 тижні навіть на цього канікул. Тому живу поки що. Так, привіт, добрий день, ГСО, добрий день. Через тиждень я Сігну Алі хотіла. Ну, Сігна хай там вона така, доволі моцна, та. Але вона не для всіх, типу, одноручників, але вона взагалі, ну, дуже моцна. Я на Америці хотіла коршуна, Хому, на Сайно, і на 57-й круці падає палка Альхайтама. Ну, чекай. На 57-й круці це навіть непогано, тому що палка Альхайтама, вона така доволі сильна. Як мінімум, непогана затичка для крита. Тому так. Так. Коли в тебе починається навчання? Ну, якраз 13 лютого. 13 лютого вже маю виїжджати з... Не 13, а десь 11, напевно, або 12 маю виїжджати вже з дому. Тому цей... Так. Ні, буду докручувати урожай. От. Я от зараз всі свої крутки, всі примагеми просто куплю на дехів. Тому що я надіюся отримати її. Ну, її я по-любому отримаю. У вас хіба не дистанційне навчання? Ні, у нас очно. Ну, у нас так, у нас, типу, першого семестру у нас було змішане. Типу, ми на практику, на лабораторію ми ходили очно, і на лекції ми дистанційно. Тому таке життя. Я дуже хочу дехів 100% аран. Ну, але так само, я все тупо збираю на дехів.
І буду чекати, поки вона вийде. Вона вийде десь там в 3.5. В 3.5 там ще й говорять, що дадуть ще 22 крутки за проходження, за те, що ми проходили ці сюжетні глави персонажів. Тому я просто зараз всі свої крутки, всі примагеми фармлю на дехі, щоб отримати її і, можливо, ще й сигнатурку. А то я бачу, став мейном з Карамуча, часу так сподобався. Я не став мейном з Карамучі. Скарамуча це взагалі це такий. Це от скам. Він мене просто люто заскамив. Я його не хотів. Я хотів сигну на Іто. Мені випала його сигна. Потім я хотів цю Фарузан. І він мені почав випадати щось через 5 круток, через 10 круток він мені, коротше, повипадав. Я такий, нащо ти мені здався? Але вже ладно, не буде. Мушу вже його прокачати, вже як ніяк це один. Типу ще й сигна, напевно. Крутки за завдання архонтів, не бреши. Я не знаю, типу, я не читав саму інформацію. Мені сказали, що вроді дають крутки за цей. За пройдені глави персонажів. Скарамуча муха це? Можливо. Я хотів Кутава, вибив Райден. А як так сталося? Є інфа, що дадуть 22, але не факт. А, ну це ще не факт, тоді так. Там в книжці дають 22 за завдання архонтів. Ну може за завдання архонтів. Я просто серйозно, я цю інформацію сам не читав. Ой. Як добре, що заварив собі тупо весь чайник чаю. Я лише пройшла 4 завдання. А чого так мало? На початку, коли буде наступний стрім? Наступний стрім, коли буде графік нормальний світла відключення. Треба пройти ще 3 акти сюжету Сомеру. Райден і Аджику відкрила. Ну це непогано. Я забросив сюжет, коли Сомеру з'явився. Я зачищав цей вчора пустелю, нову локацію, але я її зачищав тільки заради того, щоб отримати ці предмети для прокачки дехі. Ті личинки камінні. Тому мусив зачищати всю територію. Але на рахунок наступного стріма, то десь в тих межах, коли буде світло з 12-ї, він ще будуть виключати тільки до 12-ї. Я не знаю, коли то. Або це завтра, або це післязавтра. Ось щось я не дуже пам'ятаю. За після вчора другий акт сюжету прийшов. Боже, що топ за тріп. Так, що там по... Так, виключаю парочку негативних програм. Для неї теж личинки треба, та. Ну, типу, мені скинули інформацію, що для прокачки її треба личинки. Треба бос. Я не знаю, якщо я зараз знайду. Зараз це треба буде пошукати зараз. Бо це мені давно закидували. Я навіть не знаю, чого я цьому повірив. Ну, типу, я повірив цьому, тому що цей. Провірена інформація. Ну, тобто, вона завжди мені кидала і це завжди було справджувалось. Я програв на Райден і зараз дуже хочу сузір'я на Сінь-Янь або Яо-Яо, бо різниці немає, якщо випаде Сінь-Янь, я буду купити на дехі і виберу Яо-Яо. Для личинки ще рази 3 зайти, в принципі, норм, але трохи довго. Ну, я не знаю, от якраз личинки мені саме найлегше було вибивати, тому що вони якісь, типу, їх дуже багато.
Їх дуже легко вибивати. Це, не знаю, найважче було це ці жуків для Іто вибивати. Так. Всего вроде бы еще. А? Да. Зараз як це тут. Опа. Рен, звичайно, та, звичайно. Мені просто треба знайти дещо. Отак. Тобто ось. Це все, що треба для цієї. Для дехи. Кому цікаво, типу, можете вже собі таку скріншотити або ще щось. Так. Якщо він... А от квіти для Венті на одному диханні розбирав для... Та типу, для всіх монштадтських ліюашних персонажів вже давно все назбирано. Просто треба цей. Як жаль, що Ерен зайнятий, не можна зайти в світ. Ні, у світ зараз поки що мені не можна... Ну, типу, ніхто не зайде, тому що я зараз буду цей. Буду зараз проходити дейліки, проходити івент зараз. Ще певно цей. В безодню зайду. Так. Там ще 30 вроді в одній локації на ізі. Та. Типу, погоджуюсь. Зараз зачекайте, запущу. Запущу трансляцію. Ой, кажу трансляцію в чат. Так, ось. Бачу, в тебе там 8.3. Що означає 8.3? Тобто 8.3, не понял. Я вийду на декілька хвилин, окей. Можеш прикол подивитися, але не чекай зброю. Але не чекай зброю хайтама. Зараз. Я поп'ю чай. А, 8.3 безодні, та. Мені ще взагалі так лінь стало цього безодні проходити, не знаю чого. Зараз моби, вони якісь дуже душні. Мені не подобаються сьогоднішні моби в безодні. Вони їх щось не можуть поміняти нормально. Так. Ой. А ти... Чекай, який у тебе цей? 0.12? Осети? А де Альхай там? Бінаром відкриває їм
за це вікно. Бідний, наверное, відкриємо за це вікно. Наступна безодня буде інша, та я сподіваюсь. Я дуже сильно сподіваюсь. А, ну хоча там зараз повиходили ті нові моби. Цей хрущ, не хрущ, а черв'як зелений. Ти хочеш, щоб я все подивився? Типу, ну давай. Це ж цей аккаунт? Вроді це 6.2. Я тільки поміняв. Дивись, тобі треба перезайти в гру, щоб я побачив зміни. А, ні, бачу я. 57 на 157. Майстерність стихії є. Нормально. Ну, напевно, 2 на 2. Навіть не повне. Ну тут ладно, тут я думаю, ти будеш міняти. І що? Ну, типа, ну норм. Сігна вже це. Сігною це вже добре. Бля. Це... Окей. Потім беру сет позолочених снів, вроді і там Ніло, той, що в данжі знову манемо. 10 рівень в картах. Хорош, вітаю тебе. То сьогодні що? Сьогодні понеділок, так? Я щось вже забув. О, то в принципі я теж зараз можу піти по картах. Цей... Побігати трошки. Але я не знаю, чи в мене вистачить на все часу. Добре. Тому, в принципі, якщо ми не встигнемо сьогодні пройти безодню, то безодню можна пройти в інший день. В принципі, логічно. Ой. Хотів для SEO Сігна 71 крутка, це задумався, вирішив покрутити його банер, не надіявся ні на що, і бум. Вийшов до мене. З якої крутки, до речі? Я не знаю, мені Альхай там не дуже зайшов. Є якийсь дивний чорт. Взагалі дендро персонажі я щось не дуже полюбив. Не для мене це такі. От Піро, в принципі, Гідро, Анемо, це класні стихії. Електро вже, типу, під якраз під тих самих дендро. Хіба що вони разом, типу, нормально спрацьовують. А так по окремості вони якісь крінж. М, 81 то мені теж не дуже зайшов, але вибив сподобався. Не бреши, ти теж хочеш помацати вушка Тігнарі.
Мені не подобається його характер. У нього якийсь дуже токсичний характер, мені не подобається. Привіт, Єва, привіт! Електро це для мамі Райден, я і Міко Бейдоу. Типу, ні, типу, на рахунок сюжету, на рахунок лори я нічого не можу сказати. Мені всі персонажі подобаються. Я говорю по урону. На рахунок, типу. Навіть не по урону, по геймплею, типу, і по їхній зручності. А по модельці, по лору, по сюжету я нічого не можу сказати. Всі персонажі, типу, класні, всі персонажі різні. Тому... Ну, я не знаю, типу, Тігнарі такий якийсь. Мені взагалі не сподобався. Я його як з першого входу в Сумеру з ним познайомився, то він такий якийсь. До того часу мені і не сподобався. Він ще перестав подобатись. Типу, коли він виходив тільки, я думав, о, якийсь типу класний. Типу, на сплеш-арті він доволі мило виглядав. І всі діла. А ось коли річ пішла по сюжету, він щось почав вимахуватись. Я дуже хочу Тігнарі. Ну, типу, в колекцію я би теж не відмовився від нього. Я в колекцію ще досі хочу Джин і Тігнарі з класичних персонажів. Ой, бляха, нога. Люблю сидіти, типу, знаєте, за комп'ютером люблю сидіти на одній нозі. Це я один такий, чи так хтось ще сидить на одній нозі? Хочу Тігнарі, а випав Альхейтан. Хотів Тігнарі, а. Так. Я чого, типу, деліки на Мунштадт переключив? Тому що я надихнувся виконати сюжетку, ой, кажу сюжетку, досягнення з цим. З царевичем. І ось зараз чекаю, поки мені закинуть його цей дейлік. Це? А, ні, що тут. Тож якраз сьогодні ще можна це буде вибрати у івенті персонажа, якого хочеш дістати. Якщо не помиляюсь, має сьогодні вроді хватити очки вже. Я послав царевича. Ну, типу, та, це дуже якесь доволі важке досягнення. Типу, мало з того, що ти маєш прочекати 3 рази його деліки, ти ще й маєш цей. Виконувати всі умови правильно, щоб зарахувалося досягнення. Я тільки зрозуміла, що в мене Джун Лі в гаремі дівчин легендарних, дівчат легендарних, і вони всі зліве, тільки Мона не зліве. Ну, ми якраз, типу, якщо говорити про початок її лору, ну, типу, не лору, а початок її зустрічі з нами, то ми її зустріли якраз в Льюе. Так що, це багато що означає.
Всім привіт. О, привіт, Фрост, привіт. Ой. Боже, балдію від чаю, не знаю чого. Він такий гарячий, так розслабляє, я відчуваю себе людиною. О. Я взяв С1 на Яо-Яо, 15% захисту до Дендро. Імба в мене з легендарок. Джунлі, Генюй, Лань, Кицин, Цици і Мона. Нарешті скоро хота в вебі, може ще й спис для неї. Ну так, це от зараз оновлення дуже моцне. Зараз, типу, два непоганих чувачка. Типу, лютих з своїми лютими сигнатурками. Наступна половина дві непогані люті дівчинки. Зі своїми лютими сигнатурками, я не знаю просто, ну. Це оновлення, я думаю, для Поєверсу буде найприбільнішим, найприбутковішим. Що там? О, це мені ще походу сьогодні. Та, ще дві круточки. Файно, дуже файно. І, в принципі, можна якраз піти. О, це я ще сюжет, епілог можу піти виконати. Іду. Чого би ні, я пішов. Не понял. Я... А, то чекати на наступного. Якого дня? Наступного. Давай так. Як думаєте, в мене чай зі смаком шампанського, а запах ляка. Як думаєте, з 80 круток. З 70 круток виб'ю сигнатурку на Хотау? З 80 круток вибити. Ну, типу, якщо в тебе. Ну, якщо 80 круток тільки на зброю, в принципі, реально. В принципі, так, реально. Але не факт, що тобі випаде Хома. У мене в 3.5 буде 2 гаранта, якщо виграю, може Сігну і Олі виб'ю. Ну, це непогано. Так, давайте я зроблю те, що я роблю дуже рідко. Це включу звук в грі. О, тихо. Тихо, не кричи на мене. Кричи, будь ласка. А що ви так тихенько? Ну давайте слухати повністю. Ще я не знаю, чи воно буде перебивати мене. Ладно, не буде так. 30 на Хотау, тому що 100% випаде відкручено 60 і вийде ще лишиться 80. Ну, типу, 80 круток. На якусь зброю точно вийде. Ну, це 100% гарант на якусь зброю. Ну, тобто, 100% на випадіння якоїсь зброї легендарної. Але ось якої? Це вже залежить від щедрості розробників. Вип'єш за Джоджо міцний напиток? Я не п'ю алкоголь. Алкоголь це зло. Перша глава 9 частини, яка вийде 2 гривні числа. Якщо не повезе, то я гроза драконів. Ну, типу, цей івентовий банер збройний, він настільки класний, що мені здається,
що навіть якщо не випаде кома, випаде там, допустимо, це от, як воно називається, симулятор, то це все одно, типу, ти в плюсі. Якщо тобі випадає одна з івентових зброй в цьому банері, то ти по-любому в плюсі. Першу главу 9 частини, яка вийде 23 числа. Я не розумію, про що ти говориш. Ти про Джоджо? Я не дивлюсь Джоджо. Я взагалі останнє аніме, яке я подивився, це Людина бензопила. Все. Це одне, що я додивився. Перший сезон Людини бензопили. Ой. Ого. Вже не можу дочекатись 8 лютого. 8 лютого якраз має бути цей, та? Дроп половина банера. Ну, я не можу дочекатися версії 3.5. Можна так сказати. Я про Джоджики треба читати. О, людина. Ага, мангу я. Останню мангу я навіть не пам'ятаю, я взагалі нічого не читав. Ні, хоча ладно, бреши, я читав якусь там 100-ту главу вроді моєї Геройської академії. То, що в мене є. А, і мені подарили, точно, мені подарили на день народження минулого року мангу, типу 3-го сезону Геройської академії. Ось. Це все, що є. Це все, що в мене було по знайомстві з мангою. Ой. Слабак. Не слабак, просто людина, яка не цікавиться цією культурою. А що ти читав на мене? I've long heard that your knowledge encompasses all things old and new, Mr. Zhongli, but I never knew that you were well versed in the art of cooking, too. It is truly an honor to make your acquaintance. No need for formalities. I too feel humbled to be in the company of such talented young people. There are many things I could learn from you. Зібралася націоналка. Ладно. Oh, you flatter us. If it's possible, may I Що, дуже trouble оре? you to provide a few words of guidance for my practices 10-й in зал exorcism? безодні. А, ну це та. Exorcism? I can't say I'm an expert in the field, but if you don't Я mind, бензополу we could читав. start by discussing... Чекаю 119 главу, вроді другої частини, там має бути, так сказати, дитинка Денджі. Боже, а можна без спойлерів, будь ласка? Третій поверх, другий етап, тварина. Whoa, there's so many people here. Так багато народу, аж 4 людини, Oh, йой. maybe it was that hotel invited Zhongli over. Paimon never thought we'd be meeting so many old friends. Happy Lantern Ride, everyone! Likewise. Please take a seat. Я тиждень не... Lantern Ride! Are Тихо. you having fun? Я тиждень не можу пройти ці 2 електрокури. А це так Марію рознесло. Me too. I've seen Xinyan perform before, but this is the first time I've watched something like this. I heard that the audience loved it too, and she's been receiving quite a lot of performance invitations lately. She's more busy than ever, and Yoonjin's gonna help her. Yep, and they asked us to pass on their season's greetings to everyone. They hope we'll have a wonderful gathering. І показали, що в кінці першої частини, а там буде вона більш доросла. Типу, в кінці першої частини чого? В кінці першого сезону не було ніякої дитини. The performance was spectacular indeed.
However, it gave Xiangling a huge burst of inspiration, which in turn gave us a bit of a headache. Як мені говорили, типу, в кінці першого сезону нам показали всього лиш дівчину, яка займається, от він ще яка жила в селі і, типу, переїхала в місто. Тому це я не знаю, про що ти говориш. Про яку дитину ти говориш. Us? Did Xiangling ask you to try out her dishes too? That, my friend, is beside the point. Watching you eat was enough for me. Перша частина бензопили, то в аніме буде кілька сезонів. Ну от, а я сезони дивлюсь. Я ж дивлюся аніме, а не це от, не читаю мангу. Тому, будь ласка, не спойлер мені. Xiangling came up with a new recipe? Let Paimon try! See? Someone here knows how to encourage people. Oh, and I have to thank Mr. Zhongli, too. He gave me lots of useful... Oh, so that's what you were talking about before we arrived. Yes, since we'll be dining together, the topic of our Xiangling's ideas are truly unconventional. Her choices in both ingredients and spice. My suggestions were nothing more than the icing on the cake. Oh, the two of you always deliver. Now I'm getting embarrassed. Anyway, I'll get everyone to have a taste after I've adjusted the recipe based... That sounds like it might become a little safer to eat. How about I sample the dishes next time? Speaking of eating, Paimon feels like we're missing someone. Oh, Huta was the one who invited us, but she's not... Oh, Guoba volunteered to help Dad at the restaurant. You know, lots of people come over to eat during А Lantern де Night. Венті? Without Guoba Колись helping out, I Венті probably wouldn't мав have had the time показати to accept зустріч his діда з invitation. Венті. Я його так і не побачив. As for Huta... The director went to collect a guest. She asked me to stay here and host you for the time being. Seems like it's almost time. Huh? Huta went to fetch someone and could it be... cooking? She didn't clarify. And as her subordinate, Походу Венті. Да, Венті? Ta-da! We're here! Так, ну Хотава, окей. We're not late to the party, right? Good thing the conqueror of Ah, demons Sao. are both as swift as the wind, and whoosh, we Okay, made не it буду. just in time. Ростік, я так поняв, ти спойлерити взагалі. Ну, типу. Не спойлерити ти не вмієш. Типу, якщо щось сказати, то ти вже заспойлериш, ясно. Вже ліпше нічого не говори на рахунок цього. so the important guest is the conqueror of demons. I've been looking forward to meeting you. The director didn't mention anything when she invited us. What a pleasant surprise. Gathered here with us tonight are not only young and accomplished individuals, but also the protector of Leo's peace. Adept to convene here with all of you is indeed. Чисто дід так розпирається, чисто, що йому так приємно, вся отакий, що ти верзеш. Старається, типу, показати, що ми не знайомі з Сяо. Що вони, типу, один одного взагалі не знають. Ну та, ну та. Ой. Несколько дней назад на постоянном дворі ваншу. Напевно, зараз покажуть, як Хотаго благала кожного дня Сяо прийти. Ой, ну, що там, давайте, грузіть. Я стараюся це не спойлерити.
Я не кажу головне, просто поверхності факти. Ну знаєш, ті поверхності факти дуже сильно похожі на цей. На спойлери, там вони занадто якісь дивні. Ті поверхностні факти. Про відносини Денджі з Павер і Макімо можна додуматись першого сезону тренінгу, де вона в платі Діви Марії. Опейн. Я стараюсь не думати, не будувати теорії. Навіщо будувати теорії, якщо можна просто дочекатися It's сезону? almost lantern right. Yet you took all the trouble coming here. The director has a way of making it difficult to decline. Rex Lapis, may I ask what troubles you? The director asked me to buy sesame oil in preparation for the celebrations. Then why would you come all the way to... I had a pleasant chat with Chef Yenchao and received some spices from him. And, see? What about the sesame oil? It's a shame. I couldn't find the kind the director was... I'm sure you're exaggerating, Zhang... Ем, Sir. Якщо такі схожі, то треба більш уважно дивитися аніме. Нафіга мені дивитися більш уважно аніме, якщо аніме ж для чого дивляться? Взагалі для чого взагалі дивляться серіали, кіно і це все? Вони дивляться для того, щоб розслабитись, а не придивлятися і уважніше в це все дивлятися. Мені There таке he ні goes до чого. again. Enough with the pleasantries. Go Обсмоктувати let our guest кожен take a seat. палець, дивитися кожен кадр, нащо мені це все. Просто хочу Everyone here насолоджуватися today is well known in цим their own field and кадрами. has probably heard about one another to some Персонажами. extent. Some of us are even old acquaintances. So I heard that the Conqueror of Demons and the Traveler are pretty close, no? Great! You two sit together. You should take a seat too, director. Oh, finally remembered me? When we arrived just now, the hosts at Shinue Kiosk told me our dishes are almost ready. Perfect timing. Let's not wait any longer and ask them to bring out the food. Ну, є ще одне місце. Ще одне місце. Йде Венті. Я чекаю Венті. person who Tao went to fetch was Xiao. Oh, that's also the first I've heard of the Traveler in Paimon. You know Xiao Chu? Knowing is a bit of an overstatement. I've always looked up to him. You might not know this, Paimon, but we exorcists have worked in close collaboration with the Conqueror of Demons for many generations. Hard to imagine that thanks to Hu Tao, I've finally gotten the chance to meet him. Conqueror of Demons, I'm... Likewise. It is a great honor indeed to have a chance to meet the legendary Conqueror of Demons. I remember you mentioning wanting him to understand the importance of exorcists. Ahem. We know each other too. He helped try my dishes during the Masterful Chef's cook-off. I didn't think we'd have the chance to meet again. No anecdote, however, compares to meeting you in person. I'm Xingqiu, Shangling and Changyun's friend. The Whoa. Everyone's getting all formal and polite all of a sudden. Adeptus Xiao, mighty conqueror of demons. Please, Paimon tried very hard to look for a fancy word, okay? Don't be too harsh on Paimon. There's no need to be so polite. Там одне крісло вільне. Де Венті? This was meant to be a nice little get-together between friends after all. Too much formality kills the atmosphere. I didn't plan this gathering only for everyone to walk on eggshells. What's your true intention then? A little get-together between friends, sipping the finest tea and watching lanterns float into the sky. And that is something our consultant would say. I think it deserves a standing of... Indeed. Exceptional acting skills, director.
As for me, I'm just here to have fun and treat we all worked really hard this year. Whether traveling or guiding, cooking, helping with the family business, exercising evil Ти spirits, дивишся or опенінги? conquering demons. Ну, я дивлюсь, типу, опенінги, так, в принципі, прикольно. Типу, мені подобається музика з опенінги, переважно вона сидить, ну, типу, в мене в телефоні. Я інколи сижу, типу, в електричці слухаю опенінги з аніме. And of course, our consultant, who's Тому been так. helping out at the parlor every now and then. Але я не вдивляюсь в них, вони настільки швидко проходять, що я, ну, типу, кадри, відеоряд де настільки швидко, що я не вдивляюсь. Я швидше в музику здивляюсь, ніж в цей кадри. Everyone has done some pretty amazing things. As the one who brought everyone together, it goes without saying that I'm the one most Sounds kind of self-important, but Paimon thinks it's pretty amazing that she managed to talk Xiao into coming. It wasn't as complicated as you think. Тепер зараз покажуть, напевно, як та облагала Сяо. Okay, gotcha. Thanks, boss lady. It's not boss lady, just boss. Може, це вже заїжджена тема, часто коли її всі називають жінкою власника. And there she goes. What a lively girl. Conqueror of demons, Adeptus Xiao. Guardian of Wangshu Inn, hero of D. I know you're there. Quiet. Do not. Sorry, but you wouldn't show up if I didn't yell your name, would you? I know you. You're the 77th director of Wangsheng. Is there something you need? That does sound like one of Hu Tao's Did the Conqueror of Demons agree to come so that Hu Tao would stop? There might be other Smirk, huh? It gets pretty boring from here on. I talked about the funeral parlor's past relationship. In the time of the Archon War, the Adepti vanquished the demons, the Millelith fought valiantly, and Wangsheng Funeral Parlor was responsible. That is how the border between life and death was maintained during the war. That's right. 1 point for. But despite our Це deep все rooted дуже connection, класно, it's а Венті де? pretty This matter is out of my control. true. But besides, it'll only be for a short. But I didn't. There's no need to worry. Our young exorcist over here is protected. That's not the same. And did you just toss your carrots into my bowl? Hey, don't look away. Huh? What? Nice sighting with Chongyun. I saw that too. You're lucky Guoba isn't here today. He hates seeing people being picky with their food. If he'd seen that, he'd definitely. Huh? Guoba would do that? Is he that uncompromising? But now that I think of it, It sounds like you've heard. I'm doing fine. Not long ago, thanks to his help. Right! Wait, what? seeds of story О, brought by the wind. And cultivated by time. Did Paimon just unconscious that voice? Could it be? If I'm not mistaken, there's. Don't just sit there, Zhongli. Go welcome our guest in. No such need. I'm coming in.
finally let me in. Hello, hello. No matter if we've met before or not, this moment marks a brand new encounter. Old friends and new. Happy Lantern Rite. Oh, it's the tone-deaf bard. Oh, he seems to carry a valiant breeze wherever he goes. It looks like we're gonna be friends. Fate has brought us together, so come on, take a seat and be my guest. Help yourself. Oh, I'll ask them for another set of cutlery. Не дарма був пустий стіл, я так і знав. This young lady here is as bright as a fresh Якраз bouquet of біля flowers діда. in the morning's rising sun. She no doubt is the one with the most. Whoa, these dishes look amazing. Is it really? Huh, it's you. Oh, isn't this Genu? Genu? Yup. Now that I've taken a closer look, I met Xingqiu at a light novel convention. How I wish we'd met. I never expected that there'd be another person in this world who could interpret. Venti, you're being too humble. Considering your poetic talent, your fundamentals are... Could this new guest be Master Xingqiu's friend? Yeah! Xiao, you remember me too, right? We had a chat not long ago. Yes, yes. Monsters become more active than usual as we get closer to Lantern Rite. I was patrolling Dihua Marsh a few days ago when I happened to run into... You've already forgotten? And bards go around singing wherever they like. Oh, right. And this bard was performing in Dihua Marsh. Боже, вони так скривають свою особистість, не знаю. It was a Як якомусь типу moving серіалі. Про and it made me супергероїв. feel relaxed and at ease. Thank you for your patronage. I understand now too. I'm Zhongli, currently working at the Wangsheng Funeral Parlor. It's a pleasure to meet you, new friend. Бля, такий трошки крінж з одної сторони. And I'm his boss. Oh, and if there's anything unsatisfactory, А з іншої let сторони me know доволі мило. anytime. Опа! Не понял. Ага. Ні, я є. Я є, вроді би. Без говорить, що я є. Так. That's very considerate of you. Я пройшов тільки один акт сюжету івенту. Ну. Він типу не такий великий, тому, в принципі, No нормально. wonder. Only a boss as savvy and reliable as you would be able to hire such an impressive Oh, you're too not to brag, but our consultant truly is impressive. His knowledge extends across the stars and the land, and there's nothing throughout history that he... From the sophisticated way he speaks, it's hard not to suspect that he could very well be an adeptus in disguise. Кота взяла, все запорола. Дуже підозріло. Він стільки всього знає, можливо, він адепт. Xiao, you're an adeptus. Do you think it might be possible? Боже. Sorry. I'm only good at conquering demons. I'm afraid I don't have much knowledge. Really? But Paimon thinks you're super knowledgeable. Huh? Oh, right! Xiao's a warrior. He doesn't come to the city very often, so it's, pretty normal for him to not... Eh? Really? I've actually heard a few things about Mr. Zhongli before. The guests in the tavern talked about this refined and courteous man who, instead of having wine at Mondstadt's finest... Now that you mention it, I seem to recall that I've heard that he's elegant and amiable, his works witty and vibrant. It's no overstatement to regard him as the best bard in Ой, ти... Now you're making me embarrassed. Самі себе не похвалять, ніхто не похвалить, чисто. I would say that Mondstadt's poetry is a little run-of-the-mill sometimes. There's one I heard a while back that went,
The meaning's there, but the word choices are unimaginative, and there's a distinct. I think so too. If I were to give it an old melon on a vine, a new flower that grows fine. Oh, good one! It feels unique and has a nice ring to it. You have great taste, Venti. I was right about you. Let's shake hands. Of course! Що, ревнує? Дід ревнує. Сяо? Hey, Shincho! Mind lending me a few books when we get back? Pick out some well-written ones. I don't know if it's my own lack of literary knowledge, but I couldn't help. I don't think it's your fault. Chongyun's right. It's not our fault. Oh, you have a point. But speaking of, why is the tone deaf bard here? Are you here to take part in? I heard that getting to know other musical styles isn't as for the Fontaine friend who hosted the festival. I saw the Iridescence tour has finally been held Don't think any. By the way, should I say that it's because People are all busy watching the lanterns. The festival is to come together with all. In a moment like this, Так, I окей. propose we raise Залишається a... типу фактичний час, тому я вже ліпше це все Very well, швидко, щоб we ще usually встигнути drink wine ці during завдання occasions like виконувати You're welcome. і забрати As the персонажа. host of this, considering that everyone may all of a sudden they started proposing. What's with the urgency? Have you two? It's always nice to have a breath of fresh air. Paimon will come too. Yeah? Okay then. Куди ми вже йдемо? Зібралися такою громадою чисто. Йдемо. Ой. Бля, щось рука болить. О, що? Привіт, Лінда, привіт. Як тебе справа? Розказуй. Я зараз проходжу цей останній фінальний акт івентового сюжету. Не можу закінчити нормально. Вже десь півгодини, напевно, проходжу. Привіт, Лимончик, привіт! Як тебе справа? Розказуй. Are you all right? It's hard to describe. It's not that. There were those among the Adepti who loved gatherings and idle chit-chat. Sometimes they would call up a few others for a drink. Even I got dragged along to their gatherings. Добре, а ти many нічого times. неділю хворів, а завтра до школи. О, завтра до школи, це то. У мене вже от парад ходить до школи. Правда, у нього дистанційка, але він же типу навчається вдома. А у мене аж 13 числа, 13 лютого. Добре, а ти як? Я, в принципі, нормально. Не хворий. Типу, зараз якраз встигаю до 4-ї години у нас ще буде пряма трансляція, тому що далі у мене виключать світло. І що? І виїжджаю на навчання десь 12 або 13 лютого. The Adepti Тому all ще have до their того specialties, часу будуть як making most of мінімум them proud пару and стрімів arrogant. і Everything ролики. they say is straight from the... But this time... That's not what I meant. Or perhaps I should say Rex Lapis is really good at adapting to human life. And that's something I might never be able to do. No matter. I know my whenever I think of the ordinary conversations I've had with you. Yes. The parlor director, when she told me that but I didn't expect the other guests to be. General Capisis always said that we should live in the present, but I think he meant the clothes were intricately designed.
but inconvenient to wear. Brother Bosacius never. Rex Lapis did like his designs and even collected quite a few. The outfit he wears now was also designed by General Capiz. I never saw him wear this. Oh, here you are. I'm not intruding, right? You're not. Hu Tao saw that everyone's done eating and asked the Paimon got so anxious that you weren't back yet that she scarfed down her dessert without the usual slurping. To be honest, I was kind of worried too. You looked a little restless just now, and I thought you weren't used to the food here and was planning to head back to Wangshu Inn for something Yanxiao made. You're worrying too much. Why would I? Anyway, let's head. Please wait! There's another reason why I came looking for you. Here, take these. Almond tofu? Yup. Since the Masterful Chef's competition, you could say that Yan Xiao and I are not only competitors. I heard him say that the esteemed guest on the roof loves nothing more than a good. I'll be honest. Before Hu Tao and so I made a few servings of almond tofu for У you мене guys світла in нема, та advance. ще й захворіла Take them вчора, as a мобільний token of інтернет поганий. gratitude for Та your це взагалі, support. типу, Київстар, якийсь такий, прикол якийсь, не знаю. У мене, коли, типу, нема світла, у мене і Київстар включається, і все, типу. Я живу бідно, без нічого. От, типу, ще ладно, якщо нема світла, це дуже окей, нормально. А от коли нема ще інтернету, це взагалі вже все пропаже. А от те, що ти захворіла, йой, це дуже погано. Це давай лікуватися чайочком гаряченьким, з медом. Це всі. З імбирчиком, медом, лимончиком. When I told Guoba that I was making these for you, he started eagerly running. Thank you for the trouble. There was no need to. I'll take them. Thank you. You're welcome. Oh, the almond tofu I made probably tastes and feels a little different from the type Yan Xiao cooks. Okay. Alrighty, we should head back now. Йдемо назад. Я подивився обзори на Єлані, тепер не знаю, вибивати її чи ні. Ну, дивись, це вже залежно від того, чи тобі вона взагалі потрібна. Якщо потрібно, тоді чого не вибивати? Якщо ти граєш, допустим, від піро пачок, який потрібен пар, там ще від чогось, тоді чого би ні. So much for promising Paimon you'll be back soon. How could you say that to Paimon? In that case, besides having no sense of time, your dessert is all Paimon's. Sorry to keep everyone waiting. No worries, we're all just chatting here. There's no serious. Whether we're chatting outside or inside, it's all the same. Paimon's too busy eating to talk. But even though we're all well acquainted by now, I think this festive gathering deserves something ceremonious. Дружеский між собойчик. Боже, що це за слово? Oh? Is this some low... Nope. Вибивай, вона того варта, у мене водафон. А, ну. Це може для Аяки та Йоми? Ну, в принципі, для Аяки, ну. Чого би і ні, This в is принципі, something під I заморозку. that spontaneity is the Непогано. best choice to make here. It's been lit for so long now that the incense is running out. Але якщо не I'll помиляюся, leave вона enjoying від lighting the обичних атак не так, To ну, the від most звичайних атак не distinguished так guest часто among us грається. all. Lighting the incense will signify continuous... I see. Perfect symbolism. And speaking of the most distinguished guest here today, I'm sure we all agree that it's Mr. Zhongli. I'm not very familiar with the details of his past deeds, but chatting with him has been a real eye-opener. Even for a bard who is trapped. If knowledge were a form of power, one could even say that... But when it comes to having a way with words, the notable bard is certain. I just happen to have a good memory. It is such an unexceptional skill, yet you made it sound like an unparalleled talent.
I am truly impressed. Бляха, знов. Ніхто, самі себе не похвалять, ніхто не похвалить. Since we all get to nominate someone, Mm-hmm. I think it's only fair that we let the parlor director light the incense. Huh? That won't do. Don't flatter me just because I'm your boss. We are looking for the most distinguished guest here. As the host, now that we've enjoyed this table full of delicacies, how about we let our one... is this really the way this works? It's not a big... Just look at her. Xiangling, the disciple of an adeptus, the stove god's best companion, the winner of the masterful chef's competition. Що за приколи? Що Only що heir of the відбувається? famous One Mean restaurant. A good old friend of mine. There's no better choice. Ілань дуже крута, вона у мене в склі в безодні ходить. У мене також, до речі, в склі в безодні ходить дуже класна пачка. Why does Paimon... Please stop! You're making... If we're looking for a distinguished guest, surely the second son of the Feiyun Commerce Guild Ну counts. добре, це дуже класно. Oh, not a bad choice. With the That's not how it... Making a fortune is indeed a fine wish, which means we should choose Добре, Chong... всіх похвалим, I кожного can't be похвалим, adeptus всі chef. I класні. refuse. I am most certainly not the most distinguished guest here. You should all be able to make the right judgment based on your observations. One person here is well acquainted with everyone else. Oh, that's right. Це найкрутіший кадр, який я побачив у цьому івенті. Even though you're always mocking Paimon, you're still pretty popular with other people. Ті вип'ю Хотао, а потім все робить її. Можна в ДД зібрати по бажанню. У мене просто для Хотао вже є усі потрібні артефакти, є Ілань тільки Сігна. Заздрі побіл моя своїй Ілані. Буду Сігну крутити, сподіваюсь на краще. Ну я бажаю удачі. No, wait! Paimon said she wouldn't talk to you again. Huh? Who else is there? Huh? Does that mean... Paimon's the Oh, well, that was I agree. Paimon's just the one we need. Without a friend constantly by your side. Oh, but once you have someone there to brighten up the atmosphere, everything along the way will be... Ah, the traveler has traversed many nations and left behind a great deal of fascinating stories. But without Paimon, Paimon plays an indispensable role in making your journey a... You guys! Paimon's not used to being... those were genuine compliments. Thank you. О боже, це так You made мило. Paimon wait for a long time, but... Paimon's not mad any... Don't take everything to heart, Paimon. Friends tease each other. That is indeed true. That means Paimon is as important to the traveler as Guobit. Looks like we've come to an agreement. And I trust the traveler's judgment. then Paimon it is. And now, the world's most excellent traveler's greatest companion, guide, and friend, Paimon, will be refilling and lighting the incense for us. Боже, ой-ой. Here you Це go. так мило. Take the match, and don't burn yourself. But if things go really wrong, here's the 2-for-1 coupon. Це ясно. Ой, кудись... Що? Ех, це дуже мило. Я вже майже чай допив капець. Ой. Це все дуже класно, але давайте швидше. Мені ж треба завдання виконати до 4 години. Навіть не до 4, десь, напевно, за 24 ми вже будемо закінчувати трансляцію, тому що я би ще хотів поїсти, поки в мене є світло.
getting late. I won't take up any more of your... Yep, that's... You don't have to go all polite on me. Just remember... let's see. It's dark out, so I'm going to accompany Xiangling, Xingqiu, and Changyun back home. As for the rest of the guests, I'll leave them to our consultant. No need. I'm headed towards the harbor to meet a friend on the ship. There's no... I think you know the place I'm talking about. Come meet me anytime. It was great getting to know you all. Let's meet again when the spring breeze... Bye! Oh, we should write poetry. We'll catch you all later then. Don't forget to return to the parlor later. There's some... Understood. See you later. Rex Lapis. Just Zhongli will... I live as a mortal in Liu Harbor now. I am just one among many who begin work at sunrise, and if we were to consider status and seniority as Zhongli, I should be respectfully referring to you as a... Heaven forbid. I meant what I said. I heard that during the Lantern Rite Music Festival you conferred with Streetward Rambler and Cloud Retainer. I take it as you've gained a lot more knowledge about the past? The same truth will sound different coming from different people. As more bear, I once had a pleasant chat about the past and present with a Sumeru scholar named Soraya, and learned a few things about her research topic. From the evidence she found and the conclusion she made, her area of research is already... But there are multiple sides to humans. In the legends recorded by humans, some gods were depicted, but whether to me, Streetward Rambler, Cloud Retainer, or younger adepti such as... This was as true back... Just how Shao may seem unapproachable to most, but the Traveler has proved otherwise. So there's no need to dwell too much on certain things. Rex I mean... It looks like you understand. The director asked me to accompany you on your return. But I don't think... After that, it'll be time for me to go back and meet up with... Bye, Zhongli! Привіт-таки, привіт. Everyone's gone now. Бляха, вже рука болить, капець. Це я що так... Та не може бути. Paimon always speak, but... no. Paimon got a... Shall? No need. Я ж навіть не 2 I've години stayed граю. here Що for ти much мені longer. The events of розказуєш? today occurred so abruptly. Ти чого I болиш? appreciate... Okay. I'll... Все, закінчилось? Ні. А. Закінчилось. Все, тепер можна нарешті пройти цей. Ті завдання. Привіт із Польщі. Ну, привіт. Так, давайте я одразу пройду цей. Тут недалеко. А, чекай. Тут недалеко театр. Я пишу івент проходити. Давай, удачі тобі. Івент, ну, мені сподобався цей івент, в принципі, цікавий. Мені здається, я навіть не пам'ятаю чесно, що було минулого року. А, ні, пам'ятаю, там ж вроді цей. Якраз скінчики додавали на Кіцин і Нінку. Але от такі завдання я не пам'ятаю. А цього року, в принципі, доволі цікаві завдання. От якраз цей театр, він дуже цікавий. Ага, добре. Так, чекай, дай мені, я подумаю. Так, ну тут по-любому походу так. Але, ну, чекай. А як так буде? А як так вийде? Ти підеш до гори, так? Угу. Угу.
А ти перелітати можеш чи ні? Цікаво. Як це так зараз зроблю? Ага, ні, це вже якийсь буде крінж. Отак, типу. І що? Підтримка, ні, чекай, ніякої підтримки. Ні, це так не вийде, чекай. А як це вийде? А як це вийде? Ну давай, ладно, окей. І що? А, ну да. Кого ти будеш крутити, чи вже когось крутиш? Я чекаю дехю. Я зараз всі свої примагеми, я просто зараз все фармлю на дехю. До речі, подивишся на мою клі? Окей, зараз. Зараз. Зараз ми пройдемо це театр і подивлюся на твою клі. Боже. Щось тяжко. Ага. Ага. Ти такий типу хитрий, так? Все, окей, добре. Привіт, Селфті, привіт! Розказуй, як в тебе справи? Я зараз проходжу цей театр. Типу, вроді мене так важко. Так, тут. Ой, тут щось дивне. Так, а як? Але ж він назад не обернеться. Куда? Угу. Ладно, окей. Мені вчора на 30-ту крутку випала Мона. О, вітаю! Дякую, тепер буду теж купити на Дехю, чи як там її забула? Та, Дехю.
Я чекаю, я чекати не дочекаюся, певно. Це буде аж в 3-5, а я не знаю, що ще буду робити цей цілий місяць. Так, окей. Там щось Денис вроді хотів, щоб я подивився на його ліжку, так? Це от аккаунт. Ще сьогодні писала листа на українській мові, це було таке ДЗ. Лист про що писала? Totoko? Totoko, where are you? Ну тобто, Денис, ти розумієш, що зараз толку тобі, типу, оцінювати аккаунт, ну, типу, персонажа, якщо він тебе навіть не прокачаний. Тобто 60 рівень, не знаю, що тобі оцінювати, типу, ну. Непогано, типу, шанс крита. Затичка для шансу крита, добре. Артефакти. Берсерк на ще 12. Ну, типу, не знаю. От. Отримаєш десь 45 ранг, будеш ти на легендарні артефакти, тоді поговоримо. Бо зараз серйозно не знаю тобі що говорити. Зараз оцінювати персонажів на 40-х рангах це не дуже прикольно, точніше. І ще сьогодні в мене почалася школа. Ну, не знаю, чи вітати тебе з цим чи ні. Як там, до речі, в кого який улюблений предмет в школі? Один улюблений предмет і неулюблений. Я пам'ятаю, минулого вроді стріма я вже питався в кінці. Так, чисто, щоб не цей. До речі, Арні, якого ти персонажа 4-зіркових будеш брати? Яо-Яо. Яо-Яо. Я банер взагалі не кручу, тому Яо-Яо як новий персонаж, я його буду забирати. Якраз на цьому стрімі. Зараз тільки довиконую ті всі завдання. І відкрию його. Біологія, можливо, географія. Це не історія улюблений, неулюблений фізра. Улюблений предмет історія, ого. Це доволі цікаво. Це доволі цікаво. І фізра не улюблений, нічого собі ти. Доволі цікава особа. Біологія, можливо, географія. Біологія, типу, улюблений і неулюблений географія, та я тебе так зрозумів. Біологія улюблений. Ну, типу, історія це один предмет, який мені запоров золоту медаль. Все. Типу, це було дуже сумно. А, ну, типу, ні, не то, що сумно, я, в принципі, не ганявся за золотою медаллю, але просто, знаєте, це сама думка, коли тобі тільки один предмет, і то історія запоров. Тому цей. Куда? Що вже сталося, боже? Боже, цей Genshin мене капець як дивує. У мене ні одна гра так ще не лагала, я не знаю. Вічно цей Genshin дивує ваш. Так. Ну, біологія улюблений предмет. Ну, це доволі цікаво, мені здається.
У нас всякі ці такі доволі розумні предмети вчили так собі. Ну, тобто, маю на увазі там біологія, географія, там ще що у нас таке було. Історія, типу, у нас просто мало хто її любив, і ми просто, типу, або не вчили нічого, або, типу, це. Просто у нас в класі було дві людини, які, типу, знали ці предмети, і вони, типу, за весь клас віддувалися, і тому цей. Тому майже нікого не питали. Мого батька музика запорола золоту медаль, все в нього було 5, а музика 3. Йой. Музика була в нього ще в якому? У 9 класі? А, ну може і да. Дивно, до речі. У мене в 6 класі біологія взагалі не подобалася, а ось в 8 у нас так сталося кохання. В нас вчителька прикольна, її всі люблять. А, тоді ласка. А вас керівнички що викладає? А як ми з івенту про Китай опинилися в Сумеру? Ви мені розкажіть, будь ласка. Ви не могли десь в Ліве десь закинути це от випробування? Я маю шаритись по Сумеру. Зарубіжна і українська література? Нічого собі. А це як так вийшло? Ой! Ой-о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 й. Боже. Але ти нормально. Не вдарився. Оце теж прикольний івент. Тут ще завдання. Це я просто кайфую від нього. Теж бігаєш, це літаєш, стрибаєш. У мене вчителька з біології крута, ага. Моїй вчительці з біології усі демони позабували. Видають, вона ненавидить усе. Недавно щедрував неї, а вона мені сказала, що ліпше би ти так параграф вивчив, як щедрівку. Це, напевно, класика. Ой, а я, певно, щось я не пройшов. Певно, зараз, походу, треба буде перепроходити. Там, вроді, 3000 треба було набрати. Мобільний інтернет підводить, лагає, капець. Блін, одну не пройшов. От ти диви. Так, далі треба рибачити. Менше якась була крута, у нас класна керівничка історію якраз і веде. А, ну це, до речі, так, тоді це добре, це можна зрозуміти, що тобі подобається. Мені якраз теж, в принципі, подобалась українська мова, українська література, через те, що в нас вела класна керівничка, і... Я не знаю, в неї дуже такий якийсь цікавий метод навчання. Типу, вона нас не то щоб вчила,
Вона нам просто розказувала всякі історії, типу, по цьому предмету. Всякі такі цікаві, ну, з її, типу, життя. В принципі, ну, ладно, українському ми ще, типу, вчили, тому що там у нас були, типу, книжки з ЗНО, ми там писали диктанти, це все. На літературі ми просто сиділи і слухали її історії життєві. І не те, що це було би сумно, скучно, ні, це було дуже весело, типу, цікаво там. Ми розслаблялись, просто слухали, як вона там розказувала, це цікаве. І якось написали, типу, найкраще ЗНО з української мови літератури. Наш клас. Що ви тут робите? Ну ладно. Сійте. Два через два по мене так. Що означає 2 через 2? Я не розумію. Ти про що маєш на увазі? Світло. Ні, у мене світло, типу, по графіку йде. Типу, у нас один день такий графік, відключають світло на 4 години, один день такий. У нас буває, типу, один раз, що виключають світло, типу, взагалі на зранку, типу, на 4 години, і вночі на 4 години. Не вночі, а ввечері, типу, з 8 до 12 і з 8 до 12. Все ще один раз. У мене по 8 годин кожного дня. У нас по 8 годин тільки в один день. Так. Тому там. Так. Мені треба ще один раз. Давай. Ні. Наполягають і наполягають на цьому мультиплеєрному режимі. У мене теж по 8 годин кожного дня. Боже, йой. Страшно. А в, типу, який час? Переважно? У вас, типу, якийсь чіткий час, чи у вас кожного дня по-різному? А, з ТГ пишуть, ага, зрозуміло.
Так, крім того, ще толком виключає інтернет, коли появляє світло, включає, коли пропадає. У нас в ТГ пишуть, типу, сьогодні. Так, кожного дня по-різному вже. Ну, кожного дня, в принципі, по-різному це зрозуміло, тому що вони ж не можуть виключити повністю в всьому місті, типу, світло. Вони виключають, знаєш, тільки в деяких ділянках, на деяких вулицях. Щоб люди по-різному мали світло. Так, добре, і останнє. Traveling to other worlds. І знов Сумеру. Та що вам до Сумеру загодилось? У нас це аварійні відключення. Ну, у нас, в принципі, я не знаю, коли в нас. У нас, напевно, ще ні разу не було аварійних відключень, слава Богу. Типу, у нас все по графіку. Це нормально. Ще колись, типу, було щось переважно під вечір, типу, аварійні відключення. Але зараз вже, певно, нормально. Певно, вже так. Трохи легше стало. Треба буде зараз битися з грибочками, блін. Stabilize! I see everything. Right now. Right here. Hey, Right now. Right here. Я не знаю, я щось так сміюся з цього її міченого right now, right here. Вона може з 3 єшок чисто завжди говорити right now. Ось така right now, right now, right now. — 57% на телефоні піду грати в Genshin, давай. Удачі. Поважна причина, щоб піти грати в Genshin, я розумію. Куда? Emptiness. Emptiness. Ой, вибачаюсь. Правильно прочитав ні. I see everything. Solidify! Emerge. Right here. Right now. Ні, тут залишився, привіт. Окей, ну тоді окей. В принципі, ну я не проти. Звичайно залишався, я тільки за. Тільки проти. Ей. О. Давайте закриваю ще оце от і йду цей. Забирати персонажа і, напевно, на цьому закінчувати пряму трансляцію. А де?
Ой. Боже. Sucker for a punch, huh? Gather! Everyone hold hands. Emerge, right here, right now. Як тобі івент? Кого забирати будеш? Я буду забирати Яо-Яо, тому що я не кручу цього оновлення банера і нового персонажа буду забирати з івенту. Stabilize! Emerge, right now, right here. Через фільм не міг заснути ще й. Я не знаю, щось його. Цей. Його криє, коли починається ніч. Він, типу, знаєш, день він, типу, нормальний, а потім вночі починає якусь діч робити. Та й таке. Ясень Сучінінгуан. А, ну непогано. Так, все, це вроді би останнє, так? На сьогодні. Хороший хіл непогано накладує Дендро, я його вибив сьогодні, тому взяв Сінцю. Ага. Так. Я, в принципі, теж би хотів не відмовився від Сінцю, бо він в мене десь там С3 чи скільки, я не пам'ятаю взагалі. Ну все? Як це? Оце от нажмати, так? Так. Все, забрав. Добре. Давайте навіть, напевно, зроблю круточку. Цю класичну. Як ти відносишся до руських? Як до пушечного м'яса. Як я можу до них відноситись? До тих, хто живе в Росії, крайне негативно. До тих, хто усвідомив свої, типу, поступки і те, що творить їхній уряд, і повиїжджали за кордон, ну, трошки краще, але. Типу, ну, таке, знаєш. Що я хотів? Я ж хотів. А, я хотів це. Сумно слухати таке. Ну. Вибачай, це не на пустому місці. Таке почалось. Вибачай. Просто так би люди не почали негативно до них ставитись. Ой, вона ще й Дендро цього хоче, ну багато хочеш. Я так скажу. О, 10 тисяч круток, це вже прикольно. Так, ну що, давайте один раз покручу. Є, синька, уху. Так. Як ти відносишся до руського? Як до пушечного м'яса? Ну, що я можу сказати? Боже, Ляля, ти що класна така? Все, я знов цей! Маю всіх манюнь. Маю всіх лолічок. Так. Від ХП. Від ХП. Від ХП. Окей. О, так само як Сая. Непогано. Окей. Ну що,
Давайте на цьому буду закінчувати. А то я би ще хотів поїсти, поки в мене є світло. Щось таке не дістав. Дякую всім, хто сьогодні був на стрімі. Бажаю щастя, здоров'я, діточок як на небі зірочок, приємного апетиту, дякую, дякую. Це от. Я не знаю, чесно, що в мене там є на кухні, в холодильнику, тому думаю, що там щось буде, я щось поїм, не буду голодним. До виключення світла. Кейміко, будь ласка. Поменше слів. Ой, не ти. Давай ти. Ти менше говориш. Так, всім дякую, до побачення, до зустрічі. Так, приємного всім часу проводження і до наступних прямих трансляцій. Бажаю знайти в холодильнику щось смачненьке. Дякую. Все, давайте, удачі.